Доброго вечора. На каналі «Я Поділля» випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 14 команд гуртківців обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді сьогодні змагалися на туристсько-краєзнавчому квесті у Хмельницькому парку Чекмана. Учасники виконували завдання зі спортивного орієнтування, медицини, спортивного туризму та краєзнавства. Як усе відбувалося, дивіться в сюжеті. 5, 4, 3. Стартує команда Красилівського району «Чепелівські мандрівники». В команді 4 школярі, вік і стать не мають значення. За мапою команда має відшукати в парку Чекмана 4 бази, на кожній з яких гуртківці виконують завдання. Історія, медицина, біологія, фактично, також достатньо потрібно мати хороші фізичні навички. Ну, загалом їм потрібно багато різних елементів освоїти, щоб виступити на високому рівні. База «Смуга перешкод» складається з 5 етапів – павутини, переправи паралельними мотузками, переправ з назвами «метелик» та «маятник» і руху підвішеними точковими опорами. Суддя бази каже, завдання для гуртківців не складні. Тут ні одного етапу такого складного ми не робили. Ми робили такі етапи, що були для дітей доступні, ну, для любих дітей були б доступні. То в кого є більша сила, той пройде швидше. Що в першу чергу потрібно зробити при ураженні людини електричним струм? База «Медицина». Учасники складають тести про симптоми та надання першої допомоги в разі обмороження, отруєння, теплового удару, ураження струмом, утоплення чи укусах отруйних тварин. Потім надають долікарську допомогу та транспортують потерпілого. Умовна травма – перелам гомілки. За помилки чи невиконання завдань на етапах команди штрафують. Знімають залікові бали, якщо команда не вкладається в відведений час. Команда з Давидковиць Хмельницького району фінішувала раніше від визначеного часу. Ми все швидко робили, команда дуже хороша, а так то все нормально, не дуже складно. Краєзнавчий конкурс був складніший. Військово-спортивна смуга. Завдання – рух гусячим кроком, метання навчальної гранати та естафета. Вона складається з бігу в мішках та в парі в обручі. Дітям дуже подобається. По-перше, ми такі заходи організовуємо для гуртківців саме з метою, щоб перевірити їх навички, вміння, які вони отримали під час занять в наших гуртках. Тобто тут елементарні навички з туризму, краєзнавства, орієнтування. І, по-друге, всі діти можуть брати участь. Тут не потрібно бути таким вже фахівцем, спортсменом, який має певні розряди, а можуть брати діти участь без розрядів. Змагаються діти двох вікових груп – 2006-2009 років народження та 2002-2005 років. Залік проводять в обох групах. Ці змагання вже вп'ятим. Хочу значити, що зазвичай перемагають діти, які займаються в гуртках туристсько-краєзнавчого профілю. Тобто ті, які є певний досвід, які отримують більш широкі знання через саме позашкільну освіту. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. До 200-річчя музею в Меджибіській фортеці сьогодні відбуваються екскурсії під земельнями в рамках святкування п'ятої гарбузової ночі. Це родзинка заходу, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, кожного року програма оновлюється. Цього разу відвідувачів чекають різні локації і майстер-класи. Меджибіські фортеці вже в п'ятий раз відзначається таке етнографічне дійство, яке ми самі назвали «Гарбузова ніч» у Меджибіському замку. Це такий наш варіант відродження українського етносу, української міфології. Це не тільки гарбуз, який, кажуть, є символом цього свята, але це і все те, які казки розповідали нам, які ми читали в дитинстві, які, мабуть, що і зараз популяризуються. Тому тут буде обов'язково і вій, і мавки. Локацій буде багато, ми кожен раз оновлюємо програму, і в цей раз, окрім традиційних наших конкурсів, ми розпочинаємо підготовку на наступний рік. Ми хочемо провести лицарський дитячий турнір, фестиваль спеціально для дітей. Завершиться програма вечірнім фаєр-шоу, додає Олег Погорілець. Понад 2000 комах представлено на експозиції у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Нову постійно діючу виставку відкрили сьогодні до 90-річчя музею, каже заступниця директора закладу Тетяна Смолій. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової. На експозицію «Непізнана планета комах» завітала Меланія Король. Каже, здивували живі таргани. Мені сподобалася дуже велика кількість метеликів і комах, яка тут представлена. Вона така доволі різноманітна, і комахи всі яскраві.
От я ще не очікувала, що тут в експозиції є живі таргани. От це дуже незвично було їх тут бачити. В акваріумі знаходяться гігантські тропічні таргани, каже завідуюча відділу природи Хмельницького краєзнавчого музею Нелі Мальована. Додає, комах у музей передають колекціонери-ентомологи, тропічних закупили та частково сушать самі. Ми тривалий час розробляли концепцію цього залу. Було дуже багато різних варіацій, але ми зупинились на комахах. На комахах. Чому? Тому що комахи, вони незвичайні. Незвичайно, і у багатьох людей вони навіть можуть якусь неприязнь визивати. Але це тому, що ми їх не знаємо. Кожна камаху, яку ми не взяли, або метелика, там, джулу, шершня, мураху, вони всі унікальні. Нелі Мальована додає, в музеї її металик з розмахом крила до 15 сантиметрів, а найменша комаха – до 1 міліметра. У експозиції інсталяція «Велика міграція метеликів-монархів». У ній 1006 метеликів прикріплено, з яких 1000 зроблених з картону, а 6 засушених. 2,5 років готувалися до відкриття цієї виставки з 2000 експонатів. Заступниця директора Хмельницького обласного краєзнавчого музею Тетяна Смолій каже, у музеї є 6 постійних експозицій. Природа рідного краю, непізнаний світ комах. Надалі у нас є виставка «Археологічна спадщина краю», яка представляє предмети археології. Ось там представлені унікальні скарби давніх київських красунь, які знайдені на території Хмельницької області. Це є унікальні предмети, оригінали, не підробки або факсимільні видання. Потім у нас, ми зараз в залі, який характеризує археологічну спадщину краю, в цій залі ви побачите унікальні вишиванки зі всіх куточків Хмельницької області. Тетяна Смолій додає, до 90-річчя музею нагороджували працівників та випустили каталог раритетів музейної колекції. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин готують хижаків до зимівлі. Про це розповів директор центру Сергій Пальохін. За його словами, всі тварини, які зараз перебувають в центрі, можуть зимувати у вольєрах. Аби умови для проживання взимку були комфортними для тварин, власноруч утеплюють клітку з сіном, роблять спеціальне накриття, щоб уникнути протягів, розповідає Сергій Пальохін. Всі тварини, які знаходяться у нас на території, це всі тварини, які в природі можуть жити дійсно повністю на вулиці. Тобто для них якихось спеціальних умов робити не треба. Але ми, звісно, зробимо накриття і загорожі для того, щоб все-таки тварина, яка буде, припустимо, зимою спати, щоб не було протягу і не продувалось. Тобто ось є накриття, у кожної тварини є будиночок. Там солома підстелена, листя підстеляється. І виходить, що їм тепло. Для 2 ведмедів, які проживають у реабілітаційному центрі, очікують на спеціальні дерев'яні будиночки, в яких їм буде комфортно зимувати. У медведів, ми домовились, привезуть нам будиночки з деревини зроблені. Ми їх встановимо і будемо пробувати з ветеринарами разом якось, щоб адаптувати їх. Це колишні циркові тварини, щоб вони могли все-таки потрохи лягати у спячку на зиму. Леви в нас вже не перший рік зимують, вже четвертий рік. В них от є приміщення, там так само стоїть печка, щоб, от, як я казав, воду розігріваємо. То якщо вони захотять погрітися, вони спокійно собі заходять. Ну, в принципі, до мінус 20 вони навіть не хочуть дуже заходити, вони більше на дворі знаходяться. Працівники зоокуточку заготовлюють для тварин харчі на зиму. Це овес, буряк, капуста, морква, картопля, яблука. Сергій Пальохін розповів, що частину овочів купують, а частину приносять відвідувачі. Заготовлюємо сіно, солому. Заготовлюємо сіно, солому, овес, всі необхідні овочі по можливості купуємо, люди привозять. Заготовлюємо на зберігання і будемо кормити тварин зимою. Частину тварин, які потребують спеціальних умов для зимівлі, вже перевезли. Це африканський їжак, шиншили, білочки дегу. Загалом нараховується 7 видів тварин, розповідає Сергій Пальохін. Обезьяни, лімур. У нас є і там ще багато інших, то, на жаль, вони вже, я їх забрав додому. Вже, скажімо, ночами стало дуже прохладно, і вони їх не можна тримати на дворі. Під реабілітаційний центр для диких тварин обласна рада виділила ділянку в оренду на 49 років у мікрорайоні Ружична, що в обласному центрі. Там, за словами Сергія Пальохіна, буде створено усі необхідні умови для комфортного круглорічного проживання диких тварин. Згідно
проєкту, і планам, і договору. Там буде зроблено приміщення, в якому будуть знаходитись тварини, які потребують тепло. Тобто там буде обігрів стояти, обігріватися. Вони будуть, вже не треба їх буде нікуди забирати, вони будуть постійно там. Тобто в будь-який час, що от зараз можуть люди приходити дивитися на цих тварин, які в нас є. Зараз тварини у реабілітаційному центрі утримуються за рахунок благодійних внесків та отриманих коштів за квитки. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наостанок випуску нагадую, сьогодні вночі Україна переходить на зимовий час. Офіційно в 4-й ранку з 26 на 27 жовтня стрілки годинників переводять на годину назад. За даними Вікіпедії, вперше переводити годинники запропонували в 1784 році. Так вирішив посол Сполучених Штатів Америки у Франції Бенджамін Франклін з метою економії свічок. Та винахід переходу на літній час належить англійцю Вільяму Віллету. Переходять на літній та зимовий час, орієнтуючись на світловий день, щоб заощаджувати електроенергію. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося у понеділок о 7:30. До побачення.